Слава Україні! Розпочалась 358-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 3 ракетних та 18 авіаційних ударів. Окрім того, зафіксовано 52 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Російські окупанти стріляли по цивільній інфраструктурі Донеччини та Херсонщини. Є поранені та загиблі серед цивільного населення. Уночі 16 лютого російські окупанти завдали масованого ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Противник випустив по території України 32 крилаті ракети повітряного та морського базування. Наші захисники знищили 14 крилатих ракет типу Х-101, Х-555, «Калібр» та дві керовані авіаційні ракети Х-59. Висока імовірність подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках в районі Гряниківки, Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки та Вугледара. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах понад 15 населених пунктів, зокрема біля Білогорівки і Серебрянського лісництва Луганської області, а також Федорівки, Бахмута, Деліївки, Авдіївки, Водяного, Первомайського, Мар'їнки, Новомихайлівки, Вугледара, Пречистівки та Новосілки на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Ворожого вогневого впливу зазнали райони населених пунктів Янжулівка Чернігівської області, Рожковичі, Товстодубове, Білокопитове, Вовківка, Волфене та Басівка Сумської області, а також Гранів, Світличне, Стрілеча, Вовчанськ, Землянки, Рублене, Красноперше, Новомлинськ, Дворічна і Крейдянка на Харківщині. Окупанти завдали ударів силами авіації з території РФ по Наумівці на Сумщині та Грановому і Удах Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії понад 20 населених пунктів, включаючи Гриниківку і Кучерівку Харківської області, Новоігорівку, Макіївку, Стельмахівку, Невське і Червонопопівку на Луганщині, а також Терни, Новоселівку, Спірне, Роздолівку і Степове Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Житлівки, Серебрянського лісництва та Білогорівки. На Бахмутському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Спірне, Виїмка, Роздолівка, Федорівка, Васюківка, Білогорівка, Прасков'ївка, Бахмут, Кліщіївка, Іванівське, Часів'яр, Ступочки, Причистине та Курдюмівка. На Авдіївському та Шахтарському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили 20 населених пунктів. Зокрема, Авдіївка, Веселе, Водяне, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда, Микільське, Вугледар, Новоукраїнка, Велика Новосілка, Нескучне, Причистівка, а також Золота Нива Донецької області. Також ворог завдав авіаційних ударів біля Кам'янки та Новомихайлівки. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів, зокрема Времівка, Новопіль, Тимирівка, Малинівка, Червоне, Гуляйполе, Білогір'я, Малатокмачка, Новоандріївка та Кам'янське. Ворожі авіаудари зафіксовані неподалік Новополя та Малинівки. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони понад 10 населених пунктів, включаючи Золоту Балку, Гаврилівку, Качкарівку, Зміївку, Береслав, Веселе, Львове, Іванівку, Токарівку, Тягинку, Берегове Херсонської області, а також Очаків на Миколаївщині. У Чаплинці Херсонської області 14 лютого російські окупаційні війська здійснили обстріл міста з метою того, щоб звинуватити та дискредитувати Збройні сили України. За словами свідків, ракети летіли з південного напрямку зі сторони тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим. У Сімферополі Автономної Республіки Крим місцевим центром крові розпочато масовий забір крові у цивільних громадян і доставка крові з інших станцій переливання крові Автономної Республіки Крим. Також активно проводиться пропаганда у всіх закладах та установах всіх форм власності щодо залучення до забору крові якомога більшої кількості людей через великі втрати та поранення російських окупантів на всіх напрямках, де тривають бойові дії.
відкриваються додаткові станції переливання крові в Ростовській, Білгородській та Воронежській областях. Українська авіація протягом доби завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також 5 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Знищено російський вертоліт К-52. Також українські воїни знищили 690 загарбників, 6 російських танків, 10 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи, 3 засоби протиповітряної оборони ворога, 1 БПЛА та 6 одиниць автомобільної техніки російських окупаційних військ. Підрозділи ж ракетних військ і артилерії уразили 2 пункти управління ворога, 6 районів зосередження живої сили та 2 склади боєприпасів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!